Звучить жахливо, але ти ніколи не думав, що було б, якби тебе з дружиною розлучило щось серйозне, типу її смерть? Я про це думав дуже багато. Але не так, щоб боляче, а тихесенько. Відлетіла і все. Щоб усе було мирно, це ж мати твоїх дітей. А потім буде нова дружина. Боже, я так мрію про другу жінку. Може, любитиме мене більше, ніж ця повинна. Ти вже вп'яте сидиш сьогодні в туалеті. Це шлюб. Це у тебе такий інстинкт ховатися? Не поводься зі мною, як з дитиною! Відпусти! Це сім'я. Привіт ученицям! Тату! Ви спілкуєтесь через інтранет? Це робота. Я відповідальний. Я не можу, як ти, сидіти в квартирі, накуритись, дрочити, а тоді йти жерти гамбургери о третій ночі. Та це взагалі не так і не в такому порядку. Це життя. Чого тут 38, а не 40? Бо мама так хоче. Краще не питай. Я не думала, що наше життя така важка робота. Твій малий тварина! Якщо він образить мою дочку, ще раз ти пошкодуєш! За сосок мене мацав! Я торкнув тебе за плече! У мене соски майже на плечах! Не встигнеш кліпнути, а вже 90. Насправді, наше щастя в наших руках. Не сприймай 40, наче це 40. Вони справжні? Так, я ж молода. Чому ми сваримось? Я не знаю. Ти на мене злися. Може, ти хочеш мене вбити? Іноді дуже хочу. А як саме? Підсиплю отрути в кекси. Буду насолоджуватися останніми місяцями і далі вбивати. Це не тільки їхня історія. Це історія кожного. Привіт! Знаєш, що в мене є, веселі коржики? Мене не взяло, а тебе? Здається, в номері є миші. Он одна побігла! Кохання по-дорослому. Ложка літає. Як вона це робить? 7 березня у кіно.